Рішення міської ради про недовіру Яценюку скасували у суді. Цією інформацією поділився журналістами Василь Продан. Також лідер фракції «Рідне місто» пояснив, чому питання нового складу виконкому перенесли, і розповів про стосунки з мером. Подробиці дивимось. На останній сесії міськради депутати перенесли розгляд питання про склад виконкому. Народні обранці повернуться до цього вже наприкінці лютого. Голова фракції «Рідне місто» Василь Продан пояснив, чому депутатський корпус вирішив перенести питання на довивчення. До тих пір, поки не прийнятий чисельний склад і структура виконавчих органів міської ради, то приймати рішення по виконавчому комітету передчасно. Це по-перше. З іншого боку, рішення про персональний склад не було оприлюднено згідно законодавства за 20 робочих днів до засідання міської ради. Питання виконкому напружило і без того напрості стосунки між Олексієм Каспруком і народними обранцями. Тому журналісти поцікавилися, коли мер почне злагоджено працювати з депутатським корпусом. Василь Продан пояснив, що обранці, в тому числі і фракція «Рідне місто», завжди готові до співпраці, на відміну від Олексія Каспрука. Він так багато сказав негативного, що йому вже тяжко прийняти це рішення з нами співпрацювати. Ми завжди відкриті. Ну що було, то було, забули і пішли далі. Тому що якщо тягнути образи минулих днів, років, це точно не на користь громаді, тому треба це все забути і працювати на майбутнє. За словами лідера фракції «Рідне місто», майже всі життєво необхідні для чернівців і громади питання депутати голосують більшістю і злагоджено з мером. Втім, є декілька таких, у яких думка Олексія Каспрука і найбільшої депутатської групи в Раді різняться. Зокрема, багатомільйонні кредити, які взяла міська рада. Ми позичили, взяли в борг в валюті, і ми ще, по суті, не почали витрачати ці кошти, а за рахунок росту курсу ми вже винні на 50 мільйонів гривень більше. Ми ще нічого не зробили, а наш борг збільшився на 50 мільйонів. Між іншим, Василь Продан розповів журналістам про долю звернення про недовіру Кабінету міністрів на чолі з Арсенієм Яценюком. Це рішення 22 січня було скасовано районним Шевченківським судом за зверненням громадянина Сергія Лазарєва, який, може, ви всі знаєте, він був депутатом попереднього скликання фронту змін. Уже у вівторок депутати міської ради знову зберуться. Основні питання, які обранці повинні розглянути – проект нового регламенту міської ради та положення про постійні комісії. За подіями у ратуші у прямому ефірі стежте на телеканалі «Чернівецький промінь». Олександр Докін, Роман Пилатик, «Чернівецький промінь».